Друзі, вітаю! Українська армія топче ядерну російську землю, яка захищається ядерною зброєю. Російські союзники та партнери, які кинулися з нею в бій, мінімум топ-5 тих, хто її підтримав. Ми не будемо перечисляти всі африканські республіки або маленькі островні держави, які за мішок цукру готові були підтримати геноцид в Україні. Я говорю про великі потужні держави, які допомагали Росії з чіпами, з ракетами, зі зброєю, територією. Чомусь ніхто не прийшов на допомогу, чомусь ніхто не вводить санкції проти України, ніхто не вводить санкції проти Заходу і ніхто не відправляє Путіну війська, бо його війська, очевидно, справитись не можуть. Deutsche Welle та The Moscow Times задумались над цим і проаналізували, пройшлись по тому, а слухайте, а що ж, власне, сталося з російськими союзниками та партнерами і, власне, чому так відбувається? Давайте проаналізуємо, але попрошу вас підписатись на цей YouTube-канал. І якщо ви підтримуєте український YouTube, а не хороших русських, то ви підпишетесь, бо половина з вас, на превеликий жаль, цього ще досі не зробили. Друге, я хочу вам анонсувати прекрасний збір на 3 дрони. Обов'язково показати так, як Чорновіл це робив. 3 дрони для нашої армії, точніше для ГУРУ, які будуть використані для атаки на російські НПЗ. Для цього нам треба 2 мільйони, а тут показуємо як Черчилль. Тому що з першого разу не завжди вдається влучити, багато ребів, багато збивають. Але, як кажуть спеціалісти, які мають досвід руйнації російських НПЗ, з 3 точно один прилетить. І зробить гарний результат. Ну і щоб ми могли нормально себе почувати, знаючи, що наша праця не марна, і ми, власне, теж принесли свій маленький результат, як велику копілку української перемоги. Тому вирішили, давайте 3, щоб точно був результат. Власне, для цього треба 2 мільйони гривень. Дрони українського виробництва, потужні рубаки, які можуть дати дуже класний результат. І це, насправді, історія про те, що дрон теж буде самоуправляємий на фінальній стадії, навіть якщо реби будуть його глушити, він все рівно буде знати, куди йому дійти і яку НПЗ-шечку приобняти для того, щоб зробити велику пожежу. Тому банка, картка, PayPal, все це в описі, давайте попрацюємо. Попередній збір ми дуже круто з вами закрили, це була просто супер історія. Я вчора в спільноті запостив уже звіт, ми все купили. Ми купили кожній бригаді все, що обіцяли, від лафети до FPV-дронів, Екофло, старлінків, міні-старлінків, відеокарт для дронів, щоб передавати зв'язок. Одним словом, все зробили і вчора все відправили. Зараз військові все отримують, прийшлють нам документи, тому що ми кожну справочку прозвітуємо. Ну, от не просто, звичайно, простіше збирати 2 мільйони на 3 дрони, бо коли 8 бригад, і це на кожну мінімум по 5 документів, чек заплатив, чек отримав, звіт прийшов від бригади, від виробника. Одним словом, треба буде трошки папірцями зайнятися. Я думаю, дуже скоро ми зробимо звіт за півроку. Ми минулий раз робили трошки там запізніло, в лютому за півроку відзвітувалися. І зараз за ці півроку від лютого до серпня ми теж прозвітуємо, покажемо кожен папірець, кожну фотографію, кожного солдата, хто отримав. Ну, от для того, щоб у нас була максимальна прозорість та довіра. Тому в спільнотах вже є фотографія зі всім купленим, а дуже скоро ми ще зробимо великий звіт, запишемо відео, бо наш бухгалтер вже каже, так, давайте робити підсумок, щоб папочку відкласти в сторону. Тому давайте це теж ми зробимо. Давайте зараз поговоримо про те, чому Росію ніхто не хоче підтримувати. Білорусь каже, треба прекратити драчку. Отак от. Лукашенко, який починав кричати, що ми вам за 3-4 дня лапті сплетемо, на вимаз тут дуже швидко, дуже мощна сила. А тут, насправді, найгучніший заклик зі всіх партнерів. Тому що, наприклад, Північна Корея, яка поставляла 3 мільйони корейських ракет, з яких, правда, з 10 стріляє максимум 3, в поганий день 1-2, ну які тоді це 3 мільйони. Але коли мова зайшла про те, що російські війська відступають на свої території, молодий диктатор Кім Чен Ын
сказав, знаєте, друзі, а ми тут туризм вирішили запустити. Ви ж знаєте, що ми така відома туристична країна, відкриваємо кордони для всіх іноземців, заїжджайте, заходьте. От. І це виглядає дуже смішно. В той момент, коли Путіну треба була б реально допомога, в той момент, коли Путіну треба була б підтримка, він каже, ми запускаємо туристичний сезон. Спригує. З Південної Кореї південнокорейський президент запропонував, давайте про мир поговоримо, можливо, взагалі регіон чекає неспокій, ми можемо домовитись, щоб нічого не було, і це буде дуже корисна, класна історія, і вони йому начебто і відповідають, десь якісь таємні групи поїхали зустрічатись на 38-му паралель. Іран взагалі зник. Іран займається нафтою, Іран займається якраз таки роздумами про вічність, думають про Персію, думають про те, як більше грошей заробити на Росії, але точно не прийти їй на допомогу. Китай теж вийшов з першою нотою протесту, вона була не така яскрава, як в Олександра Драчки Лукашенка, але типу вони сказали, ми проти того, щоб конфлікт розширювався, щоб було трошки по антиукраїнському через те, що, а що значить розширювався? Ви хочете, щоб тільки на нашій території, щоб він не виходив зовні, а це як? Ми що, якісь чумові, типу, що воно тільки в нас повинно бути? Нехай Росія отримує. Ну от, і після цього Китай теж замовк. Ми бачимо, що Китай зараз вибудовує свою інфраструктуру в Сибіру, Китай займається облаштуванням російського Північного моря, Китай займається сьогодні переселенням свого населення в Китай, але поверненням деяких островів і територій, але точно не займається допомогою Росії. Прибіль сюди, а проблеми ви залиште собі, сказали китайці. Ну от вони дуже раділи і займалися Олімпійськими іграми, і в них було багато класних моментів, але точно займатися і впрягатись в Росію вони не будуть. І це дуже-дуже показова модель. Ну і ще, що дуже важливо, зараз на прибережних до Китаю територіях, Приморія, ну от від Владивостока і далі до Маньчжурії, немає світла. 2 мільйони росіян знаходяться без світла. Не зрозуміла ще до кінця ситуація, хто це робить, це ми з Заходом чи Китай, тому що Китай окуповує ці території так дуже плавненько, а, наприклад, станції, електростанції, велика кількість належить саме західним, як люблять казати в сіманян і в пропагандистів, англосаксам. Я Медведєв теж так любить. От вони власники енергетики в регіоні, тому не зрозуміло, чи це ми щось там крутим-мутим, чи це Китай уже щось там собі думає, не знаю. Але точно бачу, що 2 мільйони людей без світла явно не ходять з прапорами в підтримку Путіна. Але не все так погано в Росії. Не всі відвернулись, не всі її кинули. Є надійні союзники, є надійні партнери. Сирія знову зробила фальшстарт, сказала, що ми за Росію будемо допомагати, будемо боротися, дайте ще, значить, ракет, щоб бомбити школи. Все. Що зробила Сирія, ви пам'ятаєте, що був фальстарт, вони вже там і ДНР визнавали, коли не треба було, вони і Осетію визнавали, коли ще ніхто нікого не просив і не треба було. То ось тут вони вже, ну знаєте, типу, тільки що вони одразу тягнуть руку. Вони розуміють, що Путін, який почав бомбити їх мирне населення, який почав знищувати їхніх людей, зрозуміло, що врятував режим Асада, режим меншості. Тому він розуміє, що коли не буде Путіна, більшість прийде і просто завершить цю асадівську історію. Залишиться тільки осадок з Асаду. Розумієте? І тому він підтримує Путіна всюди, де тільки може. Тому йому зараз не туристичний сезон відкривати яким чинином. Ну, от, не займатися нафтою чи, наприклад, Олімпійськими іграми, а йому треба підтримувати Путіна. Впаде Путін, впаде він. Ну, але в нас немає гарних новин для Асада. Українці жорстко налаштовані працювати проти Російської Федерації, в тому числі на їхній території. І це не єдина їхня територія, яка теж скоро буде звільнена від фашистського режиму Путіна. Ось це головна інформація, яку я вам хотів розповісти. Ще в Росії там є кілька новин, такі не найважливіші. Яндекс зараз збирає, щоб ви теж розуміли, начебто пошуковик, але так працює пропаганда. Всі IT-компанії, всі бізнеса підпорядковані Путіну. Починає з Телеграма, закінчує Яндексом. А всі, хто приєднується до РДК в Росії, Яндекс зливає інформацію і одразу передає її ФСБ. Ну, от, і Кремлю, і ті одразу починають діяти. Це, щоб ви розуміли, хто такий Яндекс. Друге, звільнили політтехнолога попереднього міністра оборони Шойгу. Ну, як
новий міністр по новому міте, по новому буде красти, тих звільняють і починають там закручувати гайки. А це ж був цілий ідеолог і політтехнолог Шойгу, який за ним хвостиком ходить ще з 2000-х. От, і, власне, він же придумав букву Z. Так що можемо офіційно сказати, що Зетка пішла на свалку, чекаємо кримінальну справу, жуки в банці повинні поїдати один одного жорстко, звільнити мало, тим більше там без числа його звільнили. От, і зараз якраз таки чекаємо звинувачення в черговій корупції, тому що в Росії зараз при власті антикорупціонери, вони просто перенаправляють потоки в інші кишені, от, а в той же час зупинити українські війська на своїй території не можуть. До речі, якщо ви замітили, на всіх нарадах і совіщаннях, які зараз Путін проводить, Шойгу сидить ближче, ніж Білоусов. Це теж не просто так, і там теж є свої протистояння. Друзі, ось така інформація. Напишіть просто в коментарях, як ви думаєте, чому ніхто такому великому диктатору-самодержавцю Путіну не прийшов на допомогу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube-канал, ну і зробіть донат. 3 дрони, я ось так просив показати, для 2 мільйони, 3 дрони, 2 мільйони і 1 НПЗ, яка точно буде палати. Друзі, давайте зробимо цей збір швидким і красивим, а якраз наші спеціальні органи зроблять доставочку не гірше, ніж доставку робить зараз Нова Пошта з нашого попереднього збору в спільнотах там звіт. Ну от кому що і скільки пішло, і фотографія. Ну от, а зараз нам треба буде зробити нову доставку, доставку прямісінько на НПЗ. Тим більше ви знаєте, що по НПЗ стріляти не тільки красиво, але легко і класно. Тому що ціль насправді велетенська. 100 метрів туди, 100 метрів сюди, неважливо, як ти потрапив. Це не то, що тобі в танк треба потрапити, там різниця, да, метр туди, метр сюди, все, промазав. А тут же ж прилетіло в цю бочку, взірвалось, детонує решта, да, НПЗ. Прилетіло в ту бочку, так само взривається. Тому ось тут можна навіть, мені здається, з закритими очима стріляти, все рівно влучиш. Да, є проблема з ребами, вони збивають, є реби глушать, є там окремі сили, які збивають. Але в чому фішка? В тому, що ці дрони, вони якраз таки налаштовані таким чином, що навіть якщо реб глушить, далі він вже доходить сам. Ось така, друзі, історія. А те, що збивають, ми одразу запускаємо 3. Я дуже вас прошу, давайте включимось в цей збір, теж його підтримаємо. Це дуже класна історія, тим більше Росія дуже-дуже сильно переживає над тим, що в них не буде внутрішньої переробки нафти, розумієте? І те, що зараз нам критикують, кажуть, що ось зовнішні ринки страждають. Ні, зовнішні ринки від цього не страждають. Переробкою сирої російської нафти займається Індія. В Індію ми не стріляємо. Прийде Нарендра Модзі, ми приготуємо якийсь смачний карі з куркою, ми будемо взагалі зустрінемо його по вищому розряду. Це буде просто ідеально. Він коли побачить, як нас класно готують карі, він просто закохається в нашу державу і просто перестане дружити з росіянами. Але зараз він відповідає за те, що він якраз таки барижить російською нафтою, переробляє її і продає на світові ринки. Тому на світові ринки переробляє російську нафту Індія, а не Росія. Нема дурних в росіян купувати перероблену нафту, розумієте? Тому НПЗ – російські законні цілі. Вони стріляють по наших електричних станціях, підстанціях, а ми просто знищуємо їхню історію. Ви чули, я сьогодні, подивіться попереднє відео, я робив відео, там розмова була про те, що з Катаром начебто була якась розмова і начебто мали зустрічатися, але, ну, як це дуже часто буває з росіянами, щось пішло не так. Вони образились, вони кажуть, що значить паритет? Ми на вашій території, а ви на нашій території. Так нечесно. Росія любить підписувати договори, коли вони стоять обома ногами на вашій шиї і кажуть, ось, давайте робити так, як ми хочемо. Це називається мир. Ну, мир, дружба, жвачка. Щось пішло не так в Катарі, побачимо. Відродиться воно, не відродиться, але ці дані стали відомі в Washington Post, і вони про це написали і поділилися з нами. Тому що була часткова інформація, я вам ще раніше говорив, що Катар, Саудівська Аравія готують певні мирні ініціативи, це за допомоги Байдена та Шольца, була історія. Потім більше воно відійшло в сторону, що начебто більше Саудівська Аравія. Ну от мала форум робити, ну а ці відповідали за домовленість по енергетичній частині, часткове гібридне зменшення вогню саме по енергооб'єктах. Ось така історія.
Друзі, це все. Підпишіться на канал, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!